тижні тому у Польщі робоча група від Кривого Рогу провела переговори з Європейським консорціумом. В його складі – Угорсько-Українська торгово-промислова палата, німецька група «Целлер Штумер» і угорська фірма «Терам». Ми працюємо над тим, щоб привлечь в Кривий Рог передові європейські технології для рішення екологічних задач. Вместе з зарубіжними партнерами ми дали старт процесу привлечення європейських технологій в Кривий Рог для створення унікального мусороперерабатывающего предприятия. Сам процес непростий і доволі тривалий, втім результативний. На зустрічах, проведених в рамках другого робочого візиту, розглянули техніко-економічне обґрунтування, власне питання вибору технологій і, що важливо, передпроектної підготовки. Наразі вже сформовано пакет технічних завдань для спеціалістів. Партнери кажуть, подібний проект уже впровадили в Катовиці. Економічним та екологічним результатом задоволені. Найближчі десятки років це місто не матиме тих проблем, які зазвичай породжує полігон для сміття. Якість самих домовленостей оцінюють на відмінно. Партнери дуже відкриті і дуже цінно внимательно відносяться до цієї технології, що я пропоную. Довго і багато часу потребували для того, що знайшли технологію, що виконує ту задачу, що город і руководство задають. Але ці переговори на вищому категорії оцінюю. Разом із спеціалістами Костянтин Павлов ознайомився з роботою Катовицького сміттєпереробного заводу. Його називають одним з лідерів подібних підприємств у Європі. Наразі місту пропонується на розгляд декілька проєктів сміттєпереробки. На думку європейських експертів, це найкраще рішення з утилізації сміття. Особливо серед проєктів відповідного рівня бюджету. Для Кривого Рогу запропоновані рішення цікаві ще й тим, що подібний комплекс дозволить отримувати паливо RDF. Воно може бути використане в технологічному ланцюгу при виробництві цементу. Під час утилізації міського сміття вироблятиметься і гумус, у якому зацікавлене сільське господарство. Ми дивимося вперед. І я абсолютно впевнений, що в город повинні зайти технології не сьогоднішнього, а вже завтрашнього дня. Ті фактори, які реально для города були проблемою, сьогодні можуть приносити йому пользу. Наступний етап – розробка бізнес-плану і фінішного проєкту. Ці вже цілком оформлені конкретні пропозиції будуть подані на розгляд до Державного банку Польщі БГК для отримання фінансування на реалізацію. Головне очікування від нового комплексу – зниження навантаження на міські полігони відходів. Анна Паукова, Іван Баранов. Цей день. Проби води відбиралися з гнульця. Тут біля вулиці машинобудівників у центральному міському районі витік річки Скарчунівського водосховища. Мета моніторингу – зафіксувати природний стан річки без значного техногенного навантаження. Саме в цей період скиди високомінералізованих вод підприємствами мінімальні. Вода починає від входу в наш город, да, вона вполне нормальна, це порядка 1 грама на літр солей і менше 350 міліграм хлоридів. А ніже по течению, вже туди, там, де ми відбирали возле моста города Інгульця, то там уже несколько другая картина. Дослідження води дозволяють з'ясувати, хто і у який спосіб найбільше забруднює водний басейн річок. Йдеться і про побутові стоки, і про викиди промисловості. Вже отримані результати показали, стан води в Інгульці і Саксагані істотно різниться. Якщо по Інгульцю нормативні показники ще дотримуються, то по Саксагані йде перевищення по сульфатах, хлоридах, по сухому залишку. Це говорить про вплив на стан водних об'єктів ще поза межами міста. Тобто це буде обґрунтованими претензіями, які будуть висуватися до Державного агентства водних ресурсів, яке відповідає за стан водних ресурсів. Поки що проби води відбирають та аналізують фахівці міського відділу досліджень обласного лабораторного центру МОЗ України. У подальшому планується влаштувати стаціонарні автоматизовані пости моніторингу за станом водних ресурсів міста на зразок тих, що контролюють стан повітря. Валерій Кожухар, Володимир Нестор. Цей день. Один рік їхнього життя дорівнює семи людським, а надто коли домівка – вулиця. Така собача доля. Проблему безпритульних тварин шляхом стерилізації в нашому місті розв'язують уже не вперше. У громадській організації «Промінь життя» кажуть, у місцях, де живуть здебільшого стерилізовані дворняги, цуценят менше.
А разом з тим тварини не такі злі, та й собачі зграї можна побачити дедалі рідше. Долями хвостатих переймаються як чуйні криворізці власним коштом, так і міська влада, розповідають у громадській організації. Наразі виділено кошти на стерилізацію чергової партії. Собак відловлюють і доставляють до клініки. Вона внедрялась пару літ назад, була перша стерилізація, була виділена около 300 тисяч. Гривень. Вот буквально конец весны, начало лета тоже около 300 тысяч гривен было выделено. И вот последний раз около 150 собак мы можем простерилизовать. Особливо чуйним перейматися стосовно того, чи боляче тварині не слід, кажуть фахівці. Маніпуляції практично безболісні. Волонтери також закликають не зривати мітку стерилізації з вух чотирилапого, адже вона йому шкоди не завдає. Результат же, якого прагнуть – знизити собачу агресивність і зменшити приплід безхатченків. За два попередні етапи програми стерилізовано 400 хвостатих пацієнтів. Собаки знаходяться около 12 днів на стаціонарі. В эти 12 дней входит карантин и подготовка к операции, сама операция, и непосредственно перед выпуском идет вакцинирование от бешенства. Потом этих собак распускают назад по районам. Волонтери закликають мешканців міста ретельно зважати на всі за і проти, перш ніж завести собаку у себе вдома. Адже часто тварини опиняються просто неба саме через людську безвідповідальність. Ірина Павленко, Микита Бабенко. Цей день. Працівники підприємства «Веста Шляхбут», які втілювали у життя проект реконструкції однієї з головних транспортних артерій міста, пишаються вже зробленим. Кажуть, зробили хоч і на коротку відстань, фактично автобан. На одному участку дорожнього покриття було повністю фрезероване старе зношене дорожне полотно і замінено на три слої асфальтобетонного покриття. На другому участку дороги, де были существенные просадки дорожного полотна, была полностью разобрана дорожная одежда, асфальтобетон, слой кварцита, слой шлакового основания, и была выполнена замена на новую дорожную одежду. Як запевняють шляхобудівники, автостраду зробили довговічною. Вона наразі відповідає усім європейським вимогам якості автодоріг. Вже проведені роботи з ремонту автопокриття вулиці Володимира Великого. На ній будуть продовжувати свій шлях автомобілісти після вулиці Волгоградської. Виконали заміну старих бордюр, виконали устройство виравнюючого слою асфальтобетону і устройство верхнього слою асфальту. На даний момент виконуються роботи по ремонту і заміні смотрових колодців і дождеприйомних колодців. Також по вулиці Володимира Великого проводять заміну асфальту покриття тротуарів. Валерій Кожухар, Вадим Діденко. Цей день. З початку року у Кривому Розі офіційний статус безробітного мали майже 13 тисяч осіб. Третина з них працевлаштувалась за направленнями Центру зайнятості. Служба посприяла у пошуку роботи ще понад 4 тисячам криворіжців, які звертались до неї. З кінця жовтня у базі даних Центру зайнятості щодня буває близько 1500 вакансій. 30% – це робочі місця із майже мінімальною зарплатою. 10% – від 7 тисяч гривень і більше. Ми зараз співпрацюємо з роботодавцями і проводимо всі наші програми, які раніше були, це щодо підвищення кваліфікації, навчання працівників. Також була в цьому році у нас і програма по організації підприємницької діяльності. Найбільший попит на кадри мають підприємства гірничо-металургійної галузі. На жаль, це пов'язано більше не тому, що там створюються нові робочі місця або таке інше. Це пов'язано з об'єктивними причинами, які відчуває зараз уся наша країна. Це те, що відбувається досить велика міграція трудових ресурсів за кордони нашої країни. Нині ситуація на ринку праці залежить від ситуації в економіці і значною мірою від кадрової політики роботодавців. Малі зарплати й далі змушуватимуть працюючих людей, особливо молодь, залишати місто у пошуку достойного заробітку. Враховуючи ту ситуацію, яка склалась з відтоком молоді, бо в першу чергу, на жаль, за кордон відбувають особи активні, молоді, то роботодавець вже, на відміну від інших років, вже нормально він дивиться на людину і 45-46 років. Сьогодні клієнти служби зайнятості легко користуються електронною чергою, зареєструвавшись на сайті центру. В подальшому тут планують впровадити більше електронних сервісів, наприклад, кабінети для клієнтів.
Безробітний може буде знати все, що стосується його, там, які виплати допомоги, коли прийти, які семінари і таке інше. А роботодавець в своєму електронному кабінеті може сформувати свої вимоги до персоналу, якого йому потрібне, регламент, як він буде підбирати. Тетяна Васильєва, Артемій Мельник. Цей день. Ця яскрава затишна кімната в 17-й лікарні приймає перших відвідувачів. Тут відкрився унікальний для Кривого Рогу кабінет – центр арт-терапії. У ньому спеціалісти працюватимуть з майбутніми породіллями. Кажуть, впроваджуватимуть передовий досвід колег, адже за допомогою мистецтва майбутніх мам легше підготувати до відповідального кроку в житті. Дуже полезна і дуже красива, і дуже всім подобається, і дуже цікава інформація. Особливо дівчатам, хто рожає, буде рожати перший раз. Будуть заняття і підготовка к родам, і басейн, і образотворче мистецтво, і рисунки на тілі, і на бумагі, і повністю допомога психолога. Від моменту створення проєкту до символічного народження кімнати пройшло майже півроку. Медики кажуть, в центрі ще йшли ремонтні роботи, а вони вже навчалися премудрищам арт-терапії. Для цього прийшли відповідні навчання і вже зараз готові допомагати майбутнім мамам. Були курси тематичного удосконалення для мене. Перерівчасті курси для вивчення психологічного стану вагітних. Були закуплені м'ячі, мати. Мені дуже приємно, що наші жінки, які займаються творчістю, відгукнулися. Ми будемо формувати групи і за їх бажанням робітники центру «Ріднокрай» будуть приходити і займатися разом з ними. Центр арт-терапії вже прийняв перших гостей. Лікарі кажуть, сподіваються, новинка сподобається майбутнім мамам і нових відвідувачок тут буде чимало. Олег Хендриксон, Володимир Нестор. Цей день. Хто хоч якось пов'язаний з фотосправою, напевно, знає Андрія Трубіцина. Сам він зізнається, приємно здивований, скільки виявляється у нього друзів. От тільки прикро, що приводом про це дізнатися стала важка хвороба. Наша спільна з Андрієм колега Даша Ворона розповідає, познайомилась з Трубіциним, коли працювала в міській газеті. Дар'я – кореспондентом, Андрій – фотокором. А коли дороги в професійній діяльності розійшлися, друзями лишилися все одно. Як то кажуть, коли людина знає, скільки ложок цукру покласти тобі в чай, то це твій друг. От вона знає, Андрієві треба покласти дві. Наскільки він добрий і щирий, ну, один випадок. П'ятниця, вечір, робочий день закінчиться, ну, хвилин за 10. Я дзвоню Трубіцушка, ти мені потрібен, рятуй, без тебе ніяк. Він прибіг, що трапилось. А мені просто захотілося зробити перестановку в кабінеті, і в п'ятницю ввечері він це робив. Це неймовірно позитивна, добра, світла людина, яка завжди мене переконувала, що все буде гаразд. Тож і я переконана, що у нього все буде добре, тільки ми маємо трішечки йому в цьому допомогти. Такі вже нинішні сумні реалії. Звичайній людині не під силу перемогти якусь важку хворобу без підтримки. А Андрій просто не має права здаватися, бо його одужання чекають дві донечки, дружина, батьки. Нам поставили діагноз острий лейкоз. На даний момент Андрій лежить в Дніпрі, в 4-й лікарні. Требуються донори 2-ї отрицательної групи крові нам. Зараз він бодр духом. Надеемся на лучшее, в хорошем состоянии на данный момент. Предстоит химия, боремся, и Андрей борется. Верим в чудо и надеемся в чудо. Свого часу Андрій дуже хотів саме донечок, аби вони посміхалися, як його кохана дружина. Нині на долю Андрія випало випробування на стійкість та відданість друзів. Підтримка небайдужих може зробити так, аби всі його красуні і надалі посміхалися, як він любить. Юлія Стехальська, Микита Бабенко, Володимир Нестор. Цей день. Соціальна робота охоплює довгий шлях від благочинності до академічної спеціальності, в якій особливе значення має талант. Комунікабельність, врівноваженість, милосердя – крапля у морі вимог до справжнього фахівця. Наші завдання завжди однакові. Це ми повинні допомагати людям. Яким чином це здійснюється ця допомога? Чи може це може бути виплата допомоги одноразової або щомісячно? Чи може вона бути виглядати в іншому вигляді, наприклад, будівництво житла або, наприклад, надання інших видів пільг? Це різні питання, які об'єднують і вирішується наша громада. Сьогодні у соціальній сфері міста задіяно майже 3 тисячі осіб. Серед них – фахівці фондів соцстрахування, пенсійного фонду, служб у справах дітей, сім'ї та молоді, центрів зайнятості, управлінь праці і соцзахисту, представники благодійних та громадських організацій. Галина Шевченко – працівник терцентру. Разом із колегами по цеху допомагає літнім людям з особливими потребами. Дуже чекають, коли прийдеш і принесеш заказ.
приготовишь кушать, уберешь, постираешь. То есть то, что они уже не могут сделать сами. Для них это очень важно. И сама я тоже же привыкла к ним. И когда иду к ним, я вот чувствую, что я им нужна. З нагоди професійного свята соціальних працівників вітали у міськвиконкомі. Хочу сказать вам слова огромной благодарности за ваш труд, потому как вы являетесь тем связующим звеном власти города, района, конкретно с жителями. А зачастую от вашей работы зависят и целые семьи. Кращих працівників соціальної сфери міста було нагороджено почесними грамотами міськвиконкому. Відзнаку за заслуги перед містом третього ступеня отримала заступник начальника управління праці та соцзахисту населення виконкому металургійної райради Світлана Горбарук. Ця професія дійсно в теперішній час вона дуже важлива, тому що в місті проживає значна більшість малозахищених верст населення. Вони звертаються до соціального захисту, тому ми як можемо, так і надаємо відповідну допомогу. Цьогоріч місто реалізовує програму соціальної підтримки багатьох категорій мешканців. На це спрямовано 140 мільйонів гривень. Іван Проводов, Артемій Мельник. Цей день. Залізнична галузь у стадії реформування, а значить, проблем вистачає. Та криворізькі залізничники запевняють, роблять усе для того, аби сповна забезпечити потреби перевезення людей і вантажів. Особливість регіонального залізничного комплексу – велике навантаження на магістралі у зв'язку з потребами гірничо-металургійних підприємств. Ваш центр здесь, в Кривому Розі, грає дуже велику важливу роль для нашого міста. В своїй сфері Криворізька організація здесь самая большая в Україні. Вот, вы с этим достойно справляетесь, высоко несете флаг своего предприятия и тем самым и славите и наш город. Професійне свято зібрало залізничників в одному залі. Кращі представники професії отримали міські відзнаки. Вклад залізничників в життя нашого міста неоцінений. Це мільйони тонн концентрату, це мільйони тонн металу і так далі, тому важливість отрасли достаточно высокая. Кроме того, нельзя снимать со счетов пассажирские перевозки. На урочистий прийом запросили і тих, хто вже на заслуженому відпочинку. Становлення залізниці, появи перших електровозів, багатолюдні свята і трудові будні – усе це вагома частина життя ветеранів-залізничників. Сьогодні вони приймали поздоровлення і самі вітали тих, чия робота – це сталева дорога. Щоб у всіх була матеріальна незалежність, здоров'я, благополуччя, терпіння, везіння і всього самого-самого доброго, що є на світі. Валерій Кожухар, Костянтин Сологуб. Цей день. У Криворізькому навчально-виховному комплексі номер 35 до уроків педагоги підходять незвичайно. В одній дисципліні поєднують декілька. Тут інформатика переплітається з англійською, географія – зарубіжною літературою, основи здоров'я – з природознавством. Я навчаюся в школі з поглибленим вивченням математики та іноземної мови. Це дуже актуально для нас. І тут я маю змогу всебічно розвиватися. На таких уроках учні швидше засвоюють знання, кажуть учителі. Тож свої напрацювання відправили на виставку «Інноватика в сучасній освіті». Результат – золота медаль. Я вважаю, що от такого золотого успіху нам вдалося досягти. Ну, звісно, що кропіткою працею кожного вчителя. А ще важливу роль в цьому відігравала тісна співпраця адміністрації, вчителя і самого учня. Участь у виставках дає нам стимул і надихає на подальшу роботу. Інноваційні методи подобаються і батькам, бо результати позначаються на успіхах дітей. Це мій задоволенням йде на навчання, і атмосфера школи, і рівень професійний педагогічного колективу вкрай сприятливий. А у 31-й школі активно впроваджується інклюзивна освіта. Тут навчається четверо особливих дітей, з якими займаються за індивідуальною програмою асистенти вчителів. Спочатку в колективі була посилена увага до цих дітей. Тепер же вони на рівні з усіма. Мета нашої школи – це соціалізація. Соціалізація всіх дітей. Дітей з особливими потребами, дітей, які звичайні діти. В класі Олени Дурдюк навчається Аня – дівчинка з особливими потребами, яка вже повністю адаптувалась до шкільного життя. Уроки у Анни незвичайні. Працює вона у звичайному класі, але з асистентом вчителя. А ще щодня у неї заняття з психологом, соціальним педагогом, логопедом і дефектологом.
Коли у закладі лише розпочинали впроваджувати інклюзивну освіту, користувалися літературою і порадами колег. Тепер і самі вже можуть створити цілий посібник про роботу з особливими дітьми. Поки що обмежились творчою роботою для виставки. За неї отримали золоту медаль. На цей час у нас вже був певний досвід, і ми намагалися поділитися ним з усією Україною. Адже час, інклюзивне навчання – дуже нагальне питання. Леся Сухомлин, Микита Бабенко. Цей день.